Вітаю у промову! Чи часто ви дивитеся у дзеркало? Дослідники підрахували, що жінки в середньому заглядають до люстерка 38 разів на день. А чоловіки 18. Психологи визначили, що добровольці, які дивилися на своє відображення в дзеркалі протягом 10 хвилин за раз, поступово відчували все більше занепокоєння і депресію з приводу своєї зовнішності, навіть якщо до цього були задоволені своїм виглядом. Тому намагайтеся зменшити кількість часу перед дзеркалом. Адже психологи довели, що звичка дивитися на себе у дзеркало Завдає більше шкоди, ніж користі нашому й без того нестабільному психічному здоров'ю. До чого тут мова, запитаєте ви? А до того, що в українській мові теж існують слова, що мають своє дзеркальне відображення. Дзеркальні слова або паліндроми, або слова перевертні це ті, що читаються однаково і зліва направо і справа наліво. Більшість з них складається з трьох літер око, тут, дід, піп. Деякі люди носять дзеркальні імена Анна, Алла чи Пилип. Але чи багато таких паліндромів в українській мові? Українськими паліндромами є, наприклад, слова зараз, корок, шалаш, радар, а також діє слова «Вилив», вимив, випив, вирив, вишив. Однак дзеркальними можуть бути не лише слова, а й рядки, речення, тексти, вірші, які читаються однаково зліва направо і справа наліво. Наприкінці XVII століття Іван Величковський написав перші українські паліндроми, назвавши їх раком літеральним. Говоріть українською правильно, а також спробуйте прочитати справа наліво вислів, далі буде дуб і лад. І на останок та прощання ще один паліндром. а мене нема.